Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Працівниця державного телеканалу «Рада» Поліна Шишкіна заявила, що ненавидить українську мову та вважає невдалим дизайн українського прапора. Відео з її висловлюванням 30 січня опублікував у своєму телеграм-каналі активіст Сергій Стерненко. Це Поліна Шишкіна. Живе в Україні і ненавидить українську мову. У неї у Фейсбук вказано, що вона працює асистентом головного редактора на державному каналі «Рада». Раніше, як і багато інших нових працівників каналу «Рада», вона працювала на каналі Медведчука «Лайв», йдеться у повідомленні Стерненка. Свій профіль у Фейсбук Шишкіна уже видалила. Його скріншот опублікували на Фейсбук-сторінці «Невідомий патріот». За даними, зазначеними на ньому, дівчина після школи навчалася в Київському коледжі легкої промисловості. Згодом працювала координаторкою на телеканалах «1+1» та «Лайв». Останнім місцем роботи зазначено пост асистента гостєвого редактора на телеканалі «Рада». На відео, опублікованому Стерненком, Шишкіна говорить про ненависть до української мови та критикує прапор України. Прапор так собі, до речі. Могли б дизайн інший зробити, нормальний, тому що це пиздець, заявила вона. Згодом дівчина попросила вибачення, наголосивши, що вона – дочка учасника АТО і не мала права на такі висловлювання. Відео з вибаченням Шишкіної опублікував телеграм-канал «Невідомий патріот», наголосивши, що її вже звільнили з телеканалу «Рада». «Вчора я мала необережність погано висловитися про українську мову та український прапор. Вважаю, що це було невірно, особливо будучи дочкою учасника АТО. А як мінімум, не мала на це права. Повністю усвідомлюю свою помилку і закликаю не повторювати її, особливо зважаючи на нашу геополітичну ситуацію», – сказала Шишкіна. Телеканал «Рада» звільнив Поліну Шишкіну, яка вчора представнику організації «Невідомий патріот» заявила, що їй не подобається українська мова та прапор. Також вона відправила вибачення, яке попросила опублікувати. «Ми раді, що подібні висловлювання не залишаються безкарними, у тому числі завдяки вашій інформаційній підтримці. Сподіваємось, що Поліна усвідомила свою помилку і закликаємо громадян думати, що вони говорять», – коментує вчинок Шишкіної ТГ-канал «Невідомий патріот». Нагадаємо, зараз оновленням телеканалу «Ради» займається російський телевізійний продюсер Олексій Семенов. При цьому на «Раді» з'явилися ведучі та експерти, що раніше були на заборонених нині каналах Віктора Медведчука. Серед них – політтехнолог Володимир Петров, а також низка колишніх журналістів з 112 Україна, NewsOne і ZIK. З початком оновлення на каналі стали потрапляти різні неоднозначні ситуації. Наприклад, на початку січня в етері ТРК «Рада» дали слово Інні Силантьєвій, дружині спортсмена і екс-нардепа Дениса Силантьєва, яка виступає на YouTube-каналі Медведчука «Перший незалежний». Силантьєва стала виправдовувати вторгнення Росії до Казахстану. До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.